думаю, да, это я ну слушаю, мне как-то приёмы. Ну що, друзі, матч з Міною 17 СК Київ розпочався. Один із дуже цікавих матчів сьогоднішнього ігрового дня. Можливо, центральний матч саме суботи. Матч між двома молодими колективами. З Міною 17 в звичній для себе формі зеленій. СК Київ біло-синій. Зараз боротьба в центрі. Немає фолу, показує арбітр. Ні, все-таки ставить штрафний в цьому епізоді. Отже, зміна. Давайте знайомитись з господарями. Борисюк Максим, номер перший. Болдерів Ілля, 16-й. Варава Дмитро, 12-й. Гальчинський Владислав, 77-й. Дем'яновський, 21-й. 20-й Єршов Максим, 32-й. Кордевевський Владислав. Коцюбайло Євген, номер 4. Мінимок Андрій, номер 85. Маленко Олександр, номер 3. Мартиненко Артем, 80-й. Масюк Олексій, 25-й. Під 18-м Сірий Андрій, 46-й Славін Ілля, 63-й Хмара Олексій, 77-й Шапошник Андрій, 56-й Замостіник Микита і Титаренко Тимур під номером 11. В такому складі починає команда «Зміна».
Давайте знайомитися з гостями номінальними. Артеменко Артем, номер 9, Бровко Дмитро, 17, Гончаров Микита, 10, Гриненко Арсеній, 25, Лакей Данило, 7, Ластур Олексій, 11, Масальов Дмитро, 14, Мовчан Данило, 71, Олексієнко Микита, 20, Попов Сергій, 18, Тамара Тимур, номер 1, Ходунов. Що виправив? Ходунов Олексій, номер 19, Чопа Артем, номер 4 і Шишко Максим під номером 12, номінальні гості, команда СК Київ. Якщо глянути турнірну таблицю, зараз Бровко робить переведення ліворуч. Якщо глянути турнірну позицію, наразі зміна трішки вище знаходиться. Команда, як і СК Київ, має декілька матчів в запасі. Давайте ми зараз точніше все-таки скажемо, скільки набраних балів у кожного з колективів. У нас тим часом аут, поки є зупинка. В минулому турі зміна зустрічалася з командою Арсенал. 6-0 перемогли в тому матчі. Достатньо легко. Ну а команда СК Київ поступилася чинному чемпіону команді Гашика з рахунком 0-2. В цікавому також матчі. Ластур грає вперед, там Бровко проти захисників зміни, переведення вперед. Масальов грає на випередження, закидання, Бровко не вдається зацепитися за цей м'яч. Сірий грає на свого кіпера. Боротьба. Титаренко ставить корпус і відворіт в цьому епізоді. Зміна буде розігрувати. Зараз голкіпер грає на Сірого. Сірий поки розмовляв з партнерами, ледь не втратив м'яч в цьому епізоді. Дуже добре, що партнери таки підказали, що передача вже пішла на Андрія. Переведення знову на партнера, на свого голкіпера. Не треба там, пусть вони там грають. Просто переміщайте, справа, вліво. Переведення праворуч, тут закидання. Титаренко підключається проти Чопи. Тимур буде прострілювати. Простріл, момент і 1-0 в нашому матчі. Гольовий пас від Тимура Титаренка. І Болдырев Ілля відкриває рахунок в цій грі. Контрвипад проходить від зміни. І 1-0. 1-0. Зміна повели в рахунку. Знову перехоплення від зміни. Боротьба. Проведення праворуч. Титаренко. Дає на Сірого. Сірий. Дальнє переведення ліворуч. Підключає партнера. І положення поза грою в цьому епізоді. Вказують арбітри. Вже на даний момент зміна на 4-му місці. 16 набраних балів. СК Київ 14, на 2 менше, на 6-му. Тому можемо говорити, що сусіди по турнірній таблиці зустрічаються.
Хоплення ЗСК Київ. Переведення сірий. Перший на м'ячі. Ну, знову так розумію, піде дальнє переведення від Андрія. Так і є. Масальов перший грає. У дворі буде СК Київ розігрувати. Боротьба. Переведення і відворі в цьому епізоді показує арбітр. Кутовий буде виконувати СК Київ. Подача. І аут. На користь господарів. Зміна буде вкидати. Титаренко на сіро. Андрій віддає на свого голкіпера. Ну, господарі поки що контролюють, бачимо м'яч. СК Київ кидає аут, Масальов на бровко. М'яч влучає в руку. Сірий на Титаренка. Бачимо, ця зв'язка вже неодноразово працює в цьому матчі. Тетеренко знову буде вкидати аут. Тимур шукає адресата. Кидає вперед на партнера. На шапочника. Андрій розвертається. Проходить далі. Прибирає під ліву. Простріл. Болдырєв. Там Шушков. І заблоковано. Удар в цьому епізоді. Штрафний на користь СК Київ, показує арбітр. Бровко на Шушкова. Шушков в дотик на партнера, підключення. На лакея віддавав Данила. Не проходить. І вже зміна. Хмара. У вас то на перехопленні. Бровко. Сірий перший на м'ячі. Андрій переводить там на забігання партнера. Чопа. Артем на перехопленні і аут на користь зміни. Титаренко вкидає аут. Шушков. Боротьба і кутовий. Якщо забили, то не переупір.
Хмара Олексій підходить до м'яча, буде виконувати стандарт. Швидше за все, є партнер поруч, можна розігрувати. Ні, все-таки буде подавати. Подача. Удар і м'яч Сіці. 2-0 стає рахунок. Тренер зміни питає, хто дальню стійку замикає, і ми бачимо, хто її замикає. Коцюбава Євген робить рахунок 2-0 на користь зміни. Ну і на 14-й хвилині вже перевага стає 2-0 з подачі Олексія Хмари. Коцюбаєва забиває і 2-0. Зміна попереду. Що, достатньо швидко зміна. Два м'ячі забиває, зараз штрафний у Дмитра Бревка. Хороша нагода, знаючи те, який майстер є Дмитро. Стати на настільні, отворачуємося, закрили ліфт. Вот осталь. Он же удар. І вище воріт в цьому епізоді. Дмитро пробиває. Сірий видає на партнера, знову на свого кіпера. Ну і гравці зміни з м'ячем, перехоплення і штрафний удар показує арбітр. Фолять на Мінимку Андрію. Коцюбаєва переводить на Сіро. Ну і Сірий туди, карний майданчик. Там Тамара Тимур забирає. Тетеренко біг на перехопленні. І арбітри показують аут на користь зміни. Ну що, явно початок матчу за зміною. Краще у команди тримається м'яч, агресивніше грають і в атаці. І поки що СК Київ. Ну, мало що виходить у хлопців. Що у тебе сутрі? І що? Вольна гра. Штрафний удар в цьому епізоді. На лакею фолять. Данило на газоні. Пастор швидко розіграє на Масальова. Знову на Пастора. Той на свого голкіпера. Ну і тут Тамара Тимур ледь не привіз собі на свої ворота. Болдарів нав'язує боротьбу. Бровко прибирає під себе. На Гончарова. Микита далі вперед на партнера, Сірий на перехопленні. Мінимок. Андрій набирає швидкість, розвертається, шукає партнерів. Переводить ліворуч, там Болдарєв, підключення від гравця. Зміни можна зараз пробивати. І можна було навіть забивати. Це Хмара Олексій виходить на ударний простір, з лівої пробиває в дальню, не забиває в цьому епізоді. Чуть-чуть там внешній,
Боремся. Далее, шапа! Шапа! Штрафний удар. Сірий виконує удар. Тамара відбиває Тимур перед собою, але надійно в цьому епізоді. Контрвипад від СК Київ. Переведення на фланг. Ну, хлопці зміни контролюють. Болдарів, Шишков, грає на Бравко. Бравко на партнера, там підключення. Можна грати, немає фолу. Попов падає. І відворі в цьому епізоді 20 хвилин зіграно матчу. 2-0 на користь зміни. Поки що господарі мають перевагу. І СК Київ потрібно вмикатися, програють боротьбу. Пропустили вже двічі. Проведення. Тут Шушков. І аут на користь господарів. Масальов грає боротьбу. Шушков кладе руки на спину Максиму. Гравець зміни. І фол. Масальов буде розігрувати штрафний. Навіс на Бровко. Два гравці проти Дмитра. Дмитро таки приймає, віддає на Попова. Попов, що придумає Сергій в цьому епізоді. Включає лакея. Ну це фол. Штрафний удар на користь СК Київ. Фолить в цьому епізоді Хмара. Шушков. Чопа. Масальов на Бровко. Що придумає? Знову Масальов. Відбір від зміни. Болдарєв. Розвертається Ля. Переводить праворуч. Включає партнера. Там Гальчинський. Владислав віддає на Болдарєва. Там підключається Хмара. Олексій з м'ячем. Головне не фолити в цьому епізоді Гончарову. Простріл! І витикає Ластор уже опонента. Це Замостяник Микита був в цьому епізоді. І кутовий, подивимось за цим епізодом. Подача. Титаренко. Скидка на партнера, не проходить. Сірий. Обігрує. Буде пробивати. І не влучає в цьому епізоді Андрій. Але відзначаємо знову удар від гравця зміни. Мравко, цепляється Дмитро, б'є і не влучає ближній кут. Відзначаємо. Відзначаємо цей удар, перший від
Дмитра Бровка і від СК Києва. За півтайму поки що перевага повністю від зміни, і СК Києву потрібно щось змінювати. Матч продовжується у нас після хвилини того, як команди попили воду. Можемо продовжувати і подивимося, як буде далі розвиватися події. Зміна розіграє вільний удар від воріт. Так розумію, що на Сірого знову буде віддаватися передача. Подивіться вище, Макс віддасть вперед. Макс, не рискуй. Де на Сірого? Сірий. Грає вперед. Чопа на підхоплені. Там Титаренко. І аут на користь СК Київ. Чопа на партнера. Попов. Включає Бровка. Бровко на Гончарова. Удар. І на місці голкіпер зміни в цьому епізоді. Олексієнко Микита пробивав. Переведення Титаренко. Тимур прокидає Чопу. Можна грати, показує арбітр. Навіс. Ластор перший на м'ячі. Попов. Два гравці проти нього. Сергій набирає швидкість. Прокидає собі на хід. Ходить по радіусу і заробляє кутовий. Чи показує відворіт? Відворіт в цьому епізоді таки показує арбітр. Сірій. Грає на партнера. Переведення на фланг. Туди вперед Масальов. Тут підхоплення від гравців СК Київ. Закидання вперед. Хороша передача. Зараз проходить. Можна реалізовувати свій вихід. Гончаров котить на партнера. І м'яч сіці. Забиває СК Київ. Артеменко Артем забиває. Після того, як передача пройшла на десятку СК Київ. І на 28-й хвилині. Артеменко Артем реалізовує свій момент. З гольової передачі Гончарова Микити. Бровко. Передача вперед.
Ну що, тим цікавіше буде матч у нас. Зміна. Перший гол пропустила, СК Київ відіграє один м'яч. Подивимося, як будуть далі події розвиватися. Ну, Бровко нав'язує боротьбу. Дмитро з м'ячем навішує. І показував, що на хід давав нашу школу, на вбігання Максима. Вони порозумілися. Партнери по СК Київ в цій атаці. Окей. Проти захисника зміни не проходить. Коцібаєва Євген тут вдало ставить корпус. Можна на Хмару кидати. Кидає вперед Масальов. Попов. Грає вперед. Тут знову Коцюбаєва. Скидає на партнера. Кидання на хід. Хмара собі прокидає. Тут Чопа перший. Артем вибиває. Ну і вдало грає захисник зміни. Якби не він, та вже Дмитро Бароков виходить на побачення з голкіпером. Окей. Гончаров. Мара. Олексій грає на партнера. Тут Лаштур. Шушков. Лакей. Момент у зміни. Підключає Тетеренка. Переводить на правий фланг. Навіс від Тимура. Подача! І не забуває в цьому епізоді. Гальчицький Владислав направляв не в ствір воріт, а паралельно воротам. Не реалізовує цей момент зміна. Ну а Титаренко визначаємо знову праву бровку зміни. Активність саме з неї приходить раз по раз. Масальов підхоплює, знову Дмитро, кидає на Бровка, Бровко приймає, намагався прокинути двох, і голкіпер зміни грає вперед, тут боротьба, Чопа на підхопленні, загружає туди вперед, але Дмитро Бровков в положенні поза грою. Коцюбаєва, проти нього два гравці від СК Київ. Ярочков, сразу найдіть своїх і здесь накривайте. Ваштор грає вперед і аут на користь СК Київ. Масальов кидає на Бровка. Бровко розвертається, підключає Попова. Попов на Бровков намагався в коридорі. Там відтиснули Дмитра. Сірий вже з м'ячем. Набирає швидкість. Гончаров проти нього. Сірий сам іде. Навіс. І Тамара Тимур забирає м'яч руків, кидає на Масальова. Контрвипад від СК Київ. Подивимося за цим моментом. Бровко. І не вдається Дмитру зараз зіграти. Ну що, веселий у нас, скажімо так, зараз уже матч перетворюється в цікавий матч. І СК Київ вімкнувся, і зміна. І матч уже дійсно набирає обертів. Обидві команди зараз, після того, як обмінялися забитими м'ячами, зміна двічі забила один гол від СК Київ. І зараз цікавий футбол ми спостерігаємо.
Тамара Тимур вводить від воріт. Вільний удар, боротьба у, потрібно нав'язувати, хто у нас тут виграє. Тут Титаренко виграє, скидає на Бовдарєва. Вастур переводить праворуч на Лакея, Данило приймає, тут же Коцюбаєво. Але Лакей не поступається, Попов. Хмара, Гончаров. Виграє Микита, в цьому епізоді можна праворуч було грати на Бравка. Ну зараз неправильне рішення. Сірий грає на партнера, Єршов переводить на Сірого. Сірий переводить на партнера, підключає Мінимка, Мінимок, Таренко. Таренко віддає на партнера, там один в карному майданчику, гравець зміни. Шапа, ти що, вообще издеваєшся? Шапа! І відворіт. Зараз Шапочник мав хорошу нагоду, якби розібрався в цьому епізоді, то могла б змінювати рахунок. Масальов грає вперед. Коцюбаєво перший на м'ячі. Сірий буде виконувати штрафний. Це завжди дуже небезпечно. Знаємо, яка гармата у Андрія. Гравець, який свого часу і в Волині пограв під керівництво Кварцяного. І зараз удар від сірого Андрія. Отже, удар низом пробиває. І відворіт. Передача вперед. Перший грає голкіпер зміни. Таранко. Знову сірий. Переведення вперед. І голкіпер. СК Київ вибиває вперед, тут перехоплення, Мінимок, удар! Ну і зараз справа можна було віддавати і на партнера, можна було і самому пробувати як слід. Не реалізовує цей момент. Тоді у вас вже мозги появляться. Двигай вперед! Ой, ще один. Подбор!
А от на користь зміни. Игроков разобрали. Чопа. Артем розігрує Гончарова. Микита знову на Артема. І передача вперед, яку Сірий нівелює. Та не там. Татаренко грає вперед на партнера. Голкіпер зміни вводить туди вперед. Тут Чопа, боротьба, Бовдарів. Масальов скидає на Тамару. Переведення праворуч, Титаренко. Навіс. Тому Ластур. Попов. І це фол. Фол в цьому епізоді Замостяник Микита. Хоча нагода була хороша у зміни для того, щоб грався зміни для того, щоб пробити. Але сам втратив м'яч і прийшлось фолити вже в цьому епізоді. Ластур вперед на Бровко. Тут Коцюбайло. Штрафний на користь зміни. Лакей фолить. Сірий робить переведення туди праворуч, там Титаренко. Гончаров. Удар! Ну і зараз момент у Шапочника Андрія. І дійсно тренер правильно говорить, що хороша нагода, яку потрібно реалізовувати, бо принаймні пробивати як мінімум в створ воріт. Боротьба в центрі, Попов. Вільний удар Ластур Олексій буде виконувати. Потрібно зацепитися тут в центрі за м'яч. Там Бровко, Сірий перший знову туди вперед. Ластур, на Шушкова. Попов. Перехоплення від гравців зміни, Шапочник. Андрій пробирає під ліву, пробиває. Тамара Тимур з м'ячем. Можна вкидати на лакея. Просто подстав ногу, Леша!
Зміна буде кидати аут. На лівому фланзі Коцюбаєва. І штрафний удар. Штрафний на користь зміни. Це момент для сірого Андрія. Вова, оцінись, Вова! От сюди, так, да, стой! Стой! Куди ти йдеш? Удар. І голкіпера скаки Іван на місці вибиває. Підхоплення за гравцями зміни. Простріл. Тут Шушков. І Чопа вибиває такий на кутовий. Зміна розіра готовий, навіс, і ще потрібно повторити. Одна з останніх, можливо, миттєвостей першого тайму, кутовий удар від команди зміна. Вже готовий, Хмара виконує подачу, і тут не дають гравцю зміни пробити. Перший тайм завершено 2-1 на користь команди зміна U17. Другий тайм матчу зміна U17 ТСК Київ розпочався. 2-1 на користь зміни. На 9-й хвилині Боудерів Ілля, 14-та Коцюбаєва Євген. 2-0 на користь зміни. І Артеменко Артем на 28-й з прострілу Гончарова Микити відіграє один м'яч. В цілому можна констатувати факт, що після того, як СК Київ забили. Таймер включи. Таймер. Там нуль. А, то. Все. Відставання ще. Артеменко приймає. Отже, констатуємо факт, що після того, як забили, команда СК Київ один м'яч тоді відіграла, і гра стала цікавою. Дві команди грали на зустрічних курсах. І вже було цікавіше. Чопа, тому що перші 25 хвилин повністю за зміною. Зараз штрафний удар. На Чопі фолять. Бровко. Розігрує на Лакея. Лакей приймає, дещо засильна передача, і в цьому епізоді відворіт. Мара, підкажи шапі, щоб ця вниз. Що там здається? Двигайся, Слава.
провадення. І фол, штрафний удар. Ближе, вот здесь. Андрюха, дай передачу вперед. Лёша, пусти кого-то, где игрок? Проведення. І Тамара забирає м'яч в руки. Тимур шукає на кого вкинути. Грає вперед, сильно ногою, там центрбек зміни. Грає головою, Артеменко на Бровка. Бровко розвертається, переводить. Удар! Заблокований удар від Дмитра. І м'яч іде на кутовий. Стандарт від СК Київ буде. Подача кутового. Навіс! Як же зараз Масальов пролітає Шишковим цю подачу. Неймовірний момент. І невдача в цьому епізоді від гравців СК Київ. Що там робив захист, зміни, незрозуміло. І зараз гольова нагода у СК Київ була. Сірий. Андрій з м'ячем робить передачу вперед. Переведення. Гальчинський. І м'яч іде на кутовий чи відворіт, що показує арбітр? Арбітр показує кутовий удар в цьому епізоді. Здавалося, що все-таки останню мить ногу гравця зміни був дотик. Бондарів, набігаємо, говорю, вони просто прийшли і стоїть. Подача! І що ж там стається? Неймовірний момент тепер уже у зміни. Не забуває у нас Остапець Данило. Просто один самісінький був. Ластур на Масальова. Масальов туди вперед. Проходить переведення Артеменко. Але на перехопленні грає Єршов. Боротьба, Болдарів, Ластур. Олексій набирає швидкість, іде сам. В розріз дає на партнера. Тетеренко. Тимур доганяє. Іде на свого кіпера. Той вперед. Бровко. Тетеренко вперед. Масальов. Дмитро грає на Тимура Тамару. Той вперед. Гончаров. Не достає. Ну і Єршов іде вже на партнера ліворуч. Хмара Олексій загружає партнера на Гальчинського. Перший на випередження Ластур. І в цьому епізоді фолить 11 номер СК Київ. Штрафний удар на користь господарів. Подбор, Вова. Дімінов, іди Борис. Подбор, це Дімінов. Передача вперед. Єршов перший на м'ячі, Болдарів. Переведення. На хід на Бровка. Фолу немає. Yeah.
Штрафний в цьому епізоді, вказує арбітр. Боротьба. Гончаров. Хмара загружає на Болдрева. Ілля розвертається, підключає Гальчинського. Момент у Гальчинського, пробиває і сев від Тамара Тимура. Хороший зараз сев. І не менш класний удар від Гальчинського Владислава. Вастор на Попова. І фол в тому епізоді показує арбітр. Що? Ладане на двері прикладає сквозить, що то. Ластур. Олексій відіграє на Чопу. Артем шукає на кого віддати. Тут перехоплення від зміни. Простріл. Розвертається. Удар. Ну і Масальов на досвіді не дає зараз гравцю зміни зробити все в цьому епізоді. Ти його як діло, блядь, так і ділиш. М'яч в аут, вибій, да і все. Масальов на Попова. Попов приймає на Шушкова. Шушков далі. Артем. Забігання на бровко. Не проходить передача. Сірий перехоплює. Олексієнко робив цю передачу. Петро прокидає. Удар. Там Олексієнко. Іди, Дан, іди! Іди! Тимур вдало грає в цьому епізоді. Голкіпер з Київ. Вова, крикни я, Вова! Масальов кидає на Попова. Сергій приймає. Удає на бровка. Класно грає Болдарів. Нав'язує боротьбу Дмитру в цьому епізоді. Знову бровко. На Гончарова. Той далі. І перехоплення вже від гравців зміни. Зараз Гальчинський Владислав набирає швидкість. Підкатів Ластур висікає. В цьому епізоді відбирає м'яч 11-ка СК Київ. Забігання на Бровко. Бровко проти Сірого. Удар! Не забиває Дмитро в цьому епізоді. Хороший момент. І перший гольовий момент у Дмитра Бровка. Вихід на ворота господарів. На ворота СК Зміни. Похитріше. Змісти в середину. Шушков, Титаренко перехоплює, віддає на партнера, Славін,
Ілля підключається. Переведення на партнера і положення поза грою. 14 номер зміни. Це Остапець Данило. Боротьба в центрі. Сьома, руки убери. Паса. Здорово. Та не на... Один. Та не спеши, я говорю, один. Вперед играй. Дай, дай. Умничка. Ну дай же. Ну что вы крутите? Пары судья, замен. Богарь, опорно. Я говорю, не спеши. Куда ты бьешь, Ворока? Если ты бьешь, ну перебей тогда в голову его. А не в руки. Вперед играй. Вперед. Иди. Иди. Отбор. Отбор. Опять. Шушков. Даем на партнера. Є скаки. Зараз в атаці. Підключає 20-го номера. Це Олексієнко Микита. Що зробить Микита в цьому епізоді? Простріл. Спокійно. Ну і спокійно від Єршова м'яч іде. Далі на партнера, окей, тут боротьба, Гальчинський, ну і Масальов на досвіді розбирається з двома гравцями, ледки підхоплює гравець зміни, можна переводити праворуч, Болдарєв. Чопа виграє, немає фолу, але показує арбітр, що тут штрафний такий в цьому епізоді. Навіс. От здорово. Голкіпер розкакує, виходить, вибиває м'яч. Тут окей. Шушков розряджає тут вперед. Попов набравка і Сірий перехоплює. Як же так зараз могли вивести віч навіч свого тренера та лідера атаки Дмитра Бровка, Єршов. І помиляється. При переведенні аут на користь СК Київ. Масальов. І не вдається Дмитру прийняти цю передачу. Масальов біля м'яча. Дмитро буде виконувати штрафний. Передача вперед. Тут Микита Гончаров сам приймає, розвертається, віддає праворуч на партнера. Знову Гончаров.
Гальчинський. Владислав на партнера. Прокидає він лаштура. І зараз момент у зміни неймовірний. Можна котити на партнера. Ну і Масальов там на досвіді повертається і просто витискає гравця зміни туди в бровку і не дає пробити. Ну, все було дуже цікаво. Якби не повернення Масальова, який на досвіді рятує просто свою команду. Зміна вкидає аут. Ну що, майже середина другого тайму у нас вже відіграна. Титаренко. Простріл. Сірий. Підхоплення від Андрія. На партнера тут. Чопа, на Бровка, немає положення поза грою. Зараз момент ще ЛСК Київ. Дмитро Бровко проти Єршова. Розвертає він Єршова, намагається вийти на ударний простір, удар заблокований, чи буде добивання? Можна пробивати зараз, момент і рятує голкіпер зміни. Фантастичний момент у СК Київ. Ну і дійсно, зараз повезло захисту зміни, що Єршов з партнером справилися з Дмитром Бровком в цій атаці. Передача в розріз, помилка від захисту і Бровко мав можливість віч на віч реалізувати. Центр поля заповнений. Чопа, Артем іде сам. Намагався в дотик на партнера, тут Сірий. Сірий вирізає, Шушков перший на м'ячі. Попов. Перехоплення від гравців зміни. Атака. Замостяник. Масальов, Лакей. Данило грає вперед, навішує передачу на Гончарова, вирізає. Але вчасно грає голкіпер зміни, який виходить, забирає м'яч руки. Чоловік атакує, ти обрізаєш цю команду. Пошли вище далі. Яке там рішення з арбітром в цьому епізоді? Шапа, два в одного, шапа. Замахнись, покати, чоловік пустий, заб'є. От прямолінійне, як трамвай. Ужас какой. Не імпровізація, нічого, все по шаблону. Не бросайся. Не бросайся. Опять. Быстрее бросай! Играй спокойно! Просто не мог! Вперед играй! Змінам де вкидати аут. Можна похитріше грати впереді, а? Татаренко туди вперед. Тут боротьба.
Пастор. Олексій віддає на Попова. Попов на Шишкова. Шишков на забігання Олексієнка. Засильна передача. І там Титаренко повинен супроводжувати. Так і є. Вибиває м'яч на аут. Чопа. Шукає адресатів. Титаренко вибиває туди вперед. Тут Болдирів. Зацепилися гравці зміни. Переведення праворуч. Простріл. Масальов перериває. М'яч знову відлітає до гравця зміни. Мінимок. Андрюха, иди пробей поворот. Не трогай мяч! Андрей! Бегу уже, Андрей! Я подбор в центре поля. Марк! Вот сюда вот встать. Тимур, к 10 номеру, блин. А его же штрафу. А, здесь вот. Он не играет. Попади, Андрюх. Мирослав, Женя, иди сюда. Выступаем. Отдохнул. Переведення. Там Єршов перший на м'ячі. Проводить далі. Масальов. І заміна у складі СК Київ. Ходунов Олексій замість. Міна! Подкаті, візьми! Подкаті!
Замість Лакея Данила. Там Масальов, Попов, Попов іде сам, ну і тут штрафний. Штрафний удар в цьому епізоді, і попередження отримає гравець зміни. Даня на лінію, Даня. Іраков розберіться. Шапа, с кем ты играешь, Шапа? Тимур! Масальов та Дмитро Бровко, що придумують. Бровко на Масальова. Масальов на Бровка. Дмитро сам з м'ячем. Вирізає знову на Масальова. Масальов в дотик, проходить цей простріл. Там вдало грає захисник зміни. І вже контрвипад від господарів. Попов помиляється! Болдырев грає на партнера, знову на Болдырева, вихід віч на віч, момент, і м'яч в сітці. Забиває зараз міна, і як же там розібралися з захистом. Проста комбінація стіночка, і Болдырев Ілля оформлює дубль. Перевадення на Масальова не достає Дмитро в цьому епізоді. Заміна у складі СК Київ. Мовчан Данило на футбольному полі зараз Тамари Тимура. Заміна у кіпера у СК Київ, і на останні 15 хвилин виходить інший голкіпер у СК Київ. Переведення праворуч. Гальчинський. На Титаренка. Титаренко далі. Навіс. Переведення. І аут. Починає штрафний, показує арбітр в цьому епізоді. Ні, аут. СК Київ буде вкидати. Подивимось за цим епізодом. Кидання. Переведення. Болдырев. І аут на користь СК Київ. Це їх проблема, як виліз. Через защитника зіграти, через вратаря, не знаю, виліз. От, от зараз вилізти, вилізти, а от бросити і вилізти отут. Болдырев, неси м'яч. Я зараз наберу також, хорошо. Масальов.
Леша, там не надо водить, оставь. Аут на користь зміни. Ну що, 13 хвилин основного часу відіграти обом командам. А? Уже меньше, да. Штрафний буде розігрувати зміна. Сірий Андрій підходить до м'яча. Хоча там бувають втики. Ну, прими мяч, прими решение одно. Принимать мяч. Все. Болдырев проводит на партнера. Той развертается. Туда в хит Тетеренко. Выдряпает Тимур. Навіс. Ну и там Хмара не закрывается. И навіс. Ластур. І м'яч в сітці. 4-1 стає рахунок. Мінімок Андрій забиває. І швидше за все зміна закриває питання переможця в цьому матчі. Стоп, подожди. Сапожник Андрій у нас отримує попередження. Грає на Сушкова. Сушков далі. На забігання партнеру. Тьома, ніже, Тьома. Я говорю, ні. Даня там поборється. Штрафний від Сушкова. Максим іде подавати. Навіс, який зараз гол міг влітати від Масальова. Класний момент. І поперечка там рятує зміну. Вперед, грай! Іди, іди, Кардилевський, корпус! Корпус! Умниця, нічого. Даня, поміняйся з кардиналом. Кардинал справа, ти в нападі. Єршов, Єршов, так він по тебе пробиває. Ну як, подожди. Как он из-под тебя пробивает? Объясни мне. Ты его держишь конкретно. Ну на видео посмотрим. Дима, умница, Дим. Только не молчи, подскажи им, а то они футбол уже начали смотреть. Мазафили, все. Давайте играть. Первый мяч выиграть. Хорош, Жень. Проведення. Сушков передграє на партнера. Ну і там можна давати було попередження гравцю зміни. Андрій, всі устали, ти граєш за счет паса. Проведення. Сірий скидає на партнера. Кордилевський. Правильно. А йому
Продача не проходить, перехоплення Олексієнко. На Гончарова. Переведення, момент зараз у зміни. Мовчан рятує свою команду. Там фол показує арбітр. Небагато у нас залишилось відіграти. Трішки більше 5 хвилин. Чопа грає вперед. Сірий приймає. Шушков. Шушков скидає на Мовчана. І Данило буде починати нову атаку своєї команди. Потрібно йти вперед. Бровко. Дмитро. Наластура. Ластур на свого кіпера. Перехоплення. Момент зараз у зміни. І на місці голкіпер. СК Київ. Гальчинський пробивав. Андрюш, у вас 4 атакує. Ти береш просто катиш воротаря. Ну це можна вийти? Вперед, спокійно, все. От і все, іщи. Гончаров. І тут фол на користь СК Київ. Масальов йде сам. Грає на Бровка. Іщи. Та не треба бігати з цим м'ячом, говорю, іщи передачу. Вперед грає. Борьба. Здорово. Даня. Корпус. Іди. Чопа. Зараз момент, вихід у зміни, можна забивати ще один гол. І м'яч в сітці. Гальчинський забиває. Ну це подарунок, безперечно, від захисника СК Київ, але все зробив в цьому епізоді Остапець Данило, який віддає гольову передачу. І 5-1 стає рахунок на користь зміни. Чопа. На Гончарова. М'яч в полі. Шушков. Спокойно, 4-1 счет, хватит. Или 5-1, я уже забыл. Спокойно, шире! Йорк, начинай, Йорк! Хорошо, починає атаку зміни. Проведення вперед, тут боротьба, Лаштур перший на м'ячі. Остапець скидає на партнера. Іди, іди! Ластур. Чопа. Переводить вперед. Дима, отдай Андрюха, да, отдай. Шире все. Шапа, шире. Центр, ходи, центр. Сірий переводить м'яч туди вліво. На забігання партнера. Підключає Гальчинського. Гальчинський входить на віз. І Олексієнко перший на м'ячі. Молодець. Спокойно, шире. Проходить передача. Класно зараз розвертає опонента. 46-й номер зміни. І це пенальті. Запашні! Запашні! Давай, сполне!
Ну а як же Славін Ілля зараз розвернув опонента? І Шапошник Андрій йде. До м'яча. Удар. І м'яч в сітці. 6-1 стає рахунок. Подвійна заміна у зміни. Замість Титаренко Болдарів. І Менемок міняє Шапошника. Нападаючими два. Кардилевський справа, а отак і грає. Слева – це Сата грає. А ти типа такого. Мартин! Ластур переводить на Масальова. Мартиненко слева. Справа. Шире, Мартиненко, шире, не бойся, у нас м'яч. Переведення. Включають гравця ліворуч. Зміна в атаці, навіс. Ну там Мовчан повинен забирати. Переведення, перехоплення від Іршова. Цюбаєво. Чопа. Забігання на Бравка. Тихо, Андрій. Діма в ній гри, нічого страшного. Ну і все, матч завершено. 6-1 перемога команди «Зміна Ю-17».